Знову маємо трагічні звістки з фронту. У війні з Росією загинули четверо волинян. Роман Букало з Каменя-Каширського. Йому було лише 32 роки. Серце воїна перестало битися 17 грудня. Олександр Євстуров із села Крижівка Рожичинської громади. Воїну було лише 24. Віддав своє життя 10 січня на Донеччині. Микола Жилка із села Журавники Горохівської громади. Помер 7 січня внаслідок захворювання біля населеного пункту Подоли Куп'янського району Харківської області. Захищаючи свободу та незалежність України, поліг військовослужбовець Сергій Кушнір з Нововолинська. Захиснику було 42 роки. Ми висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих воїнів. Вічна пам'ять героям.